Анна Лобова показує відео на телефоні. Саме з нього вона зрозуміла, її чоловік вижив після теракту в Оленівці. До цього вона бачила його ім'я і в списках поранених, і в списках загиблих. Та не припиняла шукати, бодай, якусь інформацію про чоловіка. І 17 серпня побачила знайоме обличчя на відео з лікарні. Я вімкнула вперше. Почула його голос за досить довгий період з 2 березня. Міміка, очі втомлені, він дуже схуд і на фоні потужні вибухи. Тобто біля лікарні або десь в тому районі, я розумію, що вони залишались під обстрілом. Олег – один із 193 азовців, яких помістили в окремий барак колонії в Оленівці. Потрапив у полон під час виходу з Азовсталі. Анна не бачила чоловіка з лютого минулого року. Їхня донька народилася, коли Олег уже воював, і вона досі не познайомилася із татом. Наша дитина – це його копія. Його очі дивляться на тебе кожен день, і вона його ніколи не бачила ще. Це є мотивація, щоб вони зустрілись, і вона побачила свого тата. Слово «Оленівка» увійшло в нашу історію рік тому. У ніч на 29 липня в колонії на окупованій Донеччині росіяни влаштували теракт. Вони підірвали барак, де утримували полонених азовців. Загинули майже 50 людей і понад 70 отримали важкі поранення. Ні місія ООН, ні Червоний Хрест так і не потрапили на місце теракту. Журналісти медійної ініціативи «За права людини» поспілкувалися з тими, хто пройшов через Оленівку. І відтворили все, що відбулося рік тому в колонії. З'ясувалося, що можна було б врятувати більше людей. Але азовців на кілька годин лишили без допомоги. Тільки за 6 годин після вибуху поранених повезли до лікарні. Насправді, за весь цей час жоден представник охорони чи адміністрації навіть не наблизився до бараку. Тобто всі від моменту вибуху і до того, як хлопці прорвалися до адміністративних будівель, там доволі така велика відстань. Жоден представник адміністрації не прийшов до бараку допомогти витягувати поранених, чи надавати медичну допомогу, чи гасити пожежу. Це все робили самі хлопці. Місію ООН, яку Росія не допустила на місце злочину, розформували ще в січні. Але дослідивши матеріали з супутника, фото і відео, поговоривши зі свідками, в організації відкинули твердження Москви про використання хаймерсів. А українські прокурори вже встановили, росіяни застосували в Оленівці термобаричний гранатомет. В офісі омбудсмена наголошують, відповідальність Росії за загибель наших бійців очевидна. Я не буду перелічувати Женевські конвенції постатево, але можу сказати, що стаття 12 прямо покладає відповідальність за утримання військовополонених на країну, яка тримає їх в полоні. Отже, тут все чітко і зрозуміло. З точки зору міжнародного гуманітарного права, Росія винна в тому, що загинули військовополонені Збройних сил України, Національної гвардії України в Оленівці. Наразі у полоні лишається понад 700 азовців, яких утримували в Оленівці. Із тих, хто вижив у бараці смерті, повернулися додому лише 13. Україна бореться за визволення решти, а рідні загиблих захисників просять започаткувати День скорботи у пам'ять про них. Не всі українці, на жаль, на зараз знають подробиці цього злочину і теракту. І якщо ми хочемо, щоб нас підтримували в світі, і якщо ми хочемо міжнародного розслідування, то в першу чергу українці мають знати, шанувати і пам'ятати. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.